Справжня детективна історія сталася 11 травня 2003 року у Віденському художньому музеї. Був викрадений унікальний експонат вартістю 50 мільйонів євро. Злочинець зазіхнув на скульптуру Бенвенуто Челліні, легендарного персонажу епохи відродження. Цей відомий ювелір, музикант, письменник, але дебошир зробив кілька незвичайних ювелірних робіт для двора французького короля Франциска І. До наших днів збереглася лише сальєра або сільничка Франциска І, яку дорівнюють за цінністю до Джоконди Леонардо да Вінчі. Саме цю скульптуру, зроблену із чорного дерева, слонової кістки та золота, викрав Роберт Менг. Як же таке могло статися? Так склалися обставини в житті успішного керівника компанії по встановленню сигналізації Роберта Менга, що в його житті почалися проблеми. Від нього пішла дружина, і він почав зловживати алкоголем. Якось одного разу він потрапив до музею і побачив, що експонати знаходяться під старою сигналізацією та майже незахищені. І в той же час в музеї йшли ремонтні роботи. Сигналізація весь час фальшиво спрацьовувала, і будівельні ліси ніхто не прибирав. Надихнувшись сюжетом американського фільму «Як вкрасти мільйон» та прийнявши порцію алкоголю, Роберт Менг заліз по будівельних лісах, вибив вікно, вдерся до музею, розбив вітрину і безперешкодно взяв скульптуру. І хоча сигналізація спрацювала, охорона сприйняла її як фальшиву. Крадіжку виявили лише на наступний день. Щоб знайти шедевр 16 століття, підключили навіть працівників Скотланд-Ярду. Пошуки тривали майже 3 роки. А весь цей час шедевр зберігався під ліжком Менга, і він просто не знав, що з ним робити. І тільки лише коли він почав телефонувати до поліції та вимагати викуп, правоохоронці знайшли його за сім-картою. Роберт повністю визнав свою провину, але заявив, що викрав сальєру, щоб пожартувати і показати працівникам музею, як погано в них організована охорона і яка нікчемна в них сигналізація. І дійсно, це завдання він виконав, подавши урок керівникам музею. Але відсидіти за ґратами 2 роки йому все одно прийшлося. Скульптура майже не була ушкоджена, і це пом'якшило вирок. Крадіжка століття наробила багато галасу, але це ще не все. Цей епізод крадіжки перегукується з крадіжкою самого Бенвенуто Челліні, який теж поцупив цінності з папського монетного сховища у Римі 500 років тому. Співпадіння це чи карма? А що ви про це думаєте?